Шалом. шалом і ласкаво просимо на програму Вехавто Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті. І доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі. Будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз, доктор Барух, із сьогоднішнім уроком. Коли ви чуєте слово шабат чи субота, що приходить вам на розум? Що ж, багато людей скажуть, це день поклоніння. Ні, поклоніння щодня. В писанні ми не бачимо, щоб один день був відділений для поклоніння. Ні. Ми бачимо, що один день відділений для спокою. Для відпочинку. Кажучи біблійно, існує зв'язок між Шабатом і спокоєм. І тут йде мова не про традиції. Коли ми дивимося в Слово Боже, ми бачимо зв'язок між Шабатом, спокоєм і царством. Яка ціль автора послання до євреїв? Його ціль дати нам біблійну істину, підтриману свідоцтвом. Укоріненим писанні з тим, щоб ми побачили вірність Бога, щоб ми, знаючи про те, як Бог веде себе, реагували належним чином, відгукувались так, як приємно Богові. Отже, дозвольте мені задати вам запитання, ви дійсно бажаєте, щоб ваше життя було приємне Богові? Розумієте? Люди, які називають себе віруючими, які використовують термін християнин, месіянський віруючий, які так чи інакше є послідовниками принаймні на словах месії Ішуа, тобто Ісуса з Назарету, але які прийшли до нього з хибним розумінням, вони думають, що тепер Бог зробить їх життя приємним, що вони отримають сповнення бажань їхнього серця, серця, яке і надалі пов'язане з їх бунтарством тобто з їх дорогами, з їх пожаданнями, з їх бажаннями? Отже, проблема ось в чому. Вони вважають, що Бог є для того, аби догоджати їм. Ні, Бог спас нас для того, щоб ми догоджали йому. Що ж, візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною послання до євреїв четвертий розділ. Лист до євреїв, четвертий розділ. Я перекладатиму перший вірш, як ми робимо, і з іншими віршами, дуже буквально. Але сьогодні це може бути дещо інакше. Акцент може бути дещо на іншій галузі, та зрештою він прийде до згоди з вашим перекладом. Чому я це кажу? Що ж, ми читаємо в першому вірші четвертого розділу. Тому ми не лякаємося ніколи. Може бути перекладено як не бійтесь, тому що це те саме, просто буквальний переклад. Тому ми не лякаємося ніколи. Чому? Це написано, я думаю, і пам'ятаєте, що це послання написано до євреїв. Воно написано в стилі дуже знайомому євреям. як дві тисячі років назад, так навіть і сьогодні. І нам завжди необхідно розуміти, що говориться, а часто на що дається відповідь. І іноді дається відповідь, а запитання мається на увазі. Нам потрібно зрозуміти запитання з контексту. Отже, автор говорить тут тому ми не лякаємося ніколи. А чому ми не боїмося? Причина полягає ось в чому, тому що залишається обітниця про входження в його спокій. Що має на увазі автор, кажучи, спокій? Згадайте про що ми говорили. Ми побачили, як автор послання до євреїв використовує старозавітну історію для того, щоб навчати нас істині нового на завіту, для того, щоб краще спорядити нас для служіння Богові, з тим, щоб ми віддзеркалювали правила Бога, його постанови, його цілі. Теж він робить і тут. Він використовує вислів, з яким ми зустрічалися багато разів. Він говорить про те, що Бог присягнув в гніві своєму, що вони не увійдуть у спокій Його. Що це означає? З точки зору старозавітної перспективи, вони не увійдуть в царство ізраїльське, в землю ізраїлеву, але ми звертаємося до новозавітних людей. І автор використовує цю парадигму. Цей приклад із синами ізраїлевими в пустелі. а їх ціллю було увійти в землю обіцяну. Що стосується нас, новозавітних людей, ми зараз в пустелі в цьому світі, в ці часи і дні. Але ми на дорозі в царство Боже, і ми не хочемо здійснити ту ж помилку, поводити себе таким же чином, як громада в пустелі, що вийшла з Єгипту, те перше покоління. Тому що що сталося з ними? Ми це бачили. Їх кістки впали в пустелі, і так і залишилися там. Чому? По причині вірності Божої, Бог не нагороджуватиме бунтарство. Бунтарство створює смерть. Тому вони загинули в пустелі. Автор продовжує ту ж тему. Він каже: ми не лякаємося, ми ніколи не боїмося. Чому? Тому що для нас залишається обітниця входу в спокій його. Але деякі з вас, які що, не досягнуть цілі. Тобто автор каже, він створює дихтомію, різницю поміж двома групами, тими, хто не досягне цілі, і не увійде в царство і тими, хто увійде. Ось ці дві групи, і говоритиме автор в четвертому розділі послання до євреїв. Подивіться другий вірш. Він говорить про те, що ці дві групи мають щось спільне. Він каже: і нас євангелізували, і нам звіщено євангеліє, як і їм. Та воно не принесло їм користі. Що не принесло? Слово почуте, тобто слово, яке вони почули. Але буквально слово почуте не принесло їм користі. Чому воно не принесло їм користі? Адже це те ж саме слово. Ось що тут сказано. Подивіться, кінець вірша. Автор каже тому, що воно не було розчинене вірою тих, хто чули. Чого вони не мали? вони не мали віри, і ось послання ми почули. Ми всі почули одну і ту ж істину. Але якщо ми не з'єднаємо цю істину з вірою, що буде? Це не принесе нам користі. Тобто це не принесе бажаних результатів тих, яких бажає Бог. І це не його проблема. Не щось, що він не здатний зробити. Ні. Такого він не допустить, тому що це було порушенням його парадигми, його діла. Його законів, того, що він здійснив. Отже, автор говорить, воно не було розчинене вірою тих, хто чули. Подивіться, третій вірш. Бо ми входимо в спокій. Хто це? Віруючи, ми, віруючи, входимо в спокій. А хто це? Це ті, хто прийняв Євангеліє хто розуміє діло Месії і вірить в нього. вони увійдуть в його спокій. І про що говорить автор? Він говорить про царство. В них буде переживання царства. Увійти в його спокій це переживання, досвід царства. Але він говорить, і тепер він говорить про ту групу, яка не увійде. Він говорить, і згадайте, він заприсягнув. Він говорить, вони ніколи не увійдуть у мій спокій. не увійдуть. І в чому проблема? Спочатку я скажу, в чому немає проблеми. Подивіться середину третього вірша. Він говорить, хоча діла його ще на початку, ті при заснуванні світу були здійснені або були зроблені. Тому проблема не в тому, що щось не було зроблено діло царства те, що було необхідно для встановлення царства, вже було здійснене. Месія. Він вічний син Божий. Що це означає? Син слухняний. Він виконав діло Отця. Тому він завжди. Завжди буде тим, хто зробив це. В цьому ніколи не було сумніву. Він повинен був виконати, він повинен був пройти через це. Так він і зробив, і Бог знає, що так воно і буде. Діло було зроблено. Воно було здійснене зі сторони Бога на початку, як і в кінці. Тому проблема не в тому, що Бог чогось не зробив. Причина в людях. Переходимо до четвертого вірша. Автор буде постійно приводити нам приклади для правильного розуміння. Він в декількох розділах говорить Спокій, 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 маючи на увазі царство. І ось автор використовує інший термін, про який ми говорили на початку цього послання. Подивіться четвертий вірш, буде інде сказано про сьомий день так. Сьомий день чи шабат Богословський пророчу. В писанні, і ми бачимо це тут, пов'язаний з царством. Насправді, за традицією, коли ми говоримо про великий шабат чи про велику суботу в юдеїзмі, ми маємо на увазі царство Боже. І згадайте, до кого звернене це послання до євреїв. І оскільки воно звернене до євреїв, ми використовуємо таку термінологію, яку ця група зрозуміє. Знову подивіться четвертий вірш. бо де інде мається на увазі писання, сказано про сьомий день так. І спочив Бог день сьомий від усіх діл своїх. Отже, коли Бог і ми повертаємося до створення світу. Коли Бог створив небеса і землю, і він продовжував працювати протягом. Цих шести днів для того, щоб після закінчення шостого дня все було як? Добре, буквально в от дуже добре. І після завершення цих шести днів, що зробив Бог згідно зі словами писання, спочив від усіх діл своїх, що означає, в суботу він припинив щонебудь робити. А що ми знаємо про суботу. Що ж, якщо ви подивитеся книгу буття, то побачите, що останнє, що зробив Бог, останньою частиною його діла було створення людей. і Бог не сказав людським істотам Адаму і Єві. Він не сказав. Послухайте, я створю вас в перший день, то ви працюйте шість днів. А в нагороду за вашу працю ви матимете вихідний і зможете відпочивати, розслаблятися, добре проводити час, а працювати вам не потрібно. Але це не шабат. Шабат в первинному значенні слова не має нічого спільного з нагородою за роботу чи з відпочинком в тому сенсі, щоб спати, дрімати і не змушувати себе працювати фізично. Це не шабат. Шабат працювати заборонено. З певною ціллю. Розумієте, якщо ви сидите і зовсім нічого не робите в шабат, дехто хто робить так, скаже: я не порушив шабат. Що ж? Можливо, ви й не порушили шабат, але і не дотрималися його, тому що суть суботи у близькості з Богом, суть у відкритті Бога і зустрічі з ним через його слово. Отже, ми читаємо тут дуже, дуже важливо. і спочив Бог в день сьомий від усіх діл своїх ну, а на чому тут акцент? Ми вже декілька разів говорили про спокій. Спокій синономічний царство Божому. Ось що хоче сказати нам автор точно так, як Бог трудився над створенням творіння і надав йому точно ту форму, яку хотів. Після шести днів творіння було добрим, дуже добрим. І ось точно так само той же Бог зробить діло для встановлення царства Божого, і зробить його точно таким, яким він бажає Ми оглядаємося назад і запитуємо: чи був Бог вірний у створенні першого творіння? Так, був вірний. Звідси ми можемо бути впевнені в тому, що Бог буде вірним у створенні другого творіння. І якщо ви подивитеся до прикладу в книзі пророка Захарії, коли він говорить про царство, то він говорить про нього як про друге творіння, тому Бог постійний в цьому. Він каже: я був вірний у створінні першого світу, і я вірний у створінні другого світу, тобто царства Божого. Подивіться п'ятий вірш. І ще мається на увазі в іншому місці. Ми читаємо, що не увійдуть у спокій. Ні, він говорить: зачекайте, не кожен увійде в царство і матиме його досвід. Чому? І він знову повертається. Ви пам'ятаєте про дві групи? Одна матиме досвід царства, інша ж ті, хто не розчинили своє почуте вірою, не приймуть обітницю, що залишалася, ось що він говорить. Шостий вірш отже, звідси. Деяк декому залишається як декому залишається обітниця увійти в нього. Ось що він говорить. залишається ще вхід до нього, маючи на увазі царство. І він каже є такі, хто формально були євангелізовані. Вони почули послання, але вони не увійдуть в царство. Чому? За непокірність знову таки він говорить в іншому місці, сказано я визначив день який день? Нині сьогодні. Якщо ви були з нами протягом всіх уроків, ви пам'ятаєте, що цей вислів постання до євреїв Бог промовляв в декількох місцях? І є акцент на слові нині. І ми говорили про те, що воно означає. І ось автор повторює цю думку, але в новому контексті. Що це за контекст? Що ж, для вас і для мене? Розумієте, Бог від початку промовив це до народу в пустелі. Не бунтуйте. На жаль, те покоління збунтувалось. І що ж сталося? Ми це бачили. Бог, який вірний, Бог, який вірний своєму слову, зробив так, що вони померли. Їх кістки впали в пустелі. Вони не увійшли в спокій його. І тепер автор вказує на те ж місце писання. Але цього разу хто промовляє ці слова? Давид. Ми знаємо час. Давид написав це трохи пізніше. Не впустіть цей момент значно пізніше тих подій в пустелі. Давид не був з того покоління, він жив багатьма поколіннями пізніше. Тож, чому? Ось що говорить автор послання до євреїв? Чому Давид цитує це місце? Чому звертається до цього твердження? А причина в тому, що воно є значиме не тільки для людей, які були в пустелі, були на дорозі в землю Ізраїлеву. того дня вони почули голос Божий і не відповіли, а тому Бог заприсягнув не увійдете в спокій мій? нині це говорить Давид. Чому мова йде не про входження в землю Ізраїлеву, але контекст новий? Це парадигма. Ми бачимо основу, але тепер контекст царство. Ось чому Бог визначив інший день. Ось що тут сказано. Нині, кажучи через Давида, мається на увазі псалмах. Після настільки тривалого часу тут сказано нині. Коли почуєте голос його не робіть жорстокими сердець ваших. Це рішення, яке ми повинні прийняти. Бог говорить про царство своє сьогодні. І ось що я вам скажу є знамена. Я люблю і вивчаю пророцтва, і кажу вам: є ознаки, що царство Боже наближається. Є ознаки того, що наближаються часи темряви, часи омани, часи, коли світ називатиме правильне неправильним, а правильно в очах Божих, світ називатиме неправильним. Ми бачимо, що віруючих піддають гонінням, як ніколи раніше. Не так, як 10 років тому, 20, 50, 100 років тому, ми бачимо, що якщо людина каже щось релігійне про Ішуа, про Ісуса, і вішає невеличку табличку з цим іменем, у жителів того району починається напад злоби. Вони притягнуть людину до суду і кажуть: зніми це. Ми бачимо прояв духу ненависті відносно істини месії і навіть відносно імені Єшуа Ісуса. Чому так? Це дух обмани. Ми наближаємося до останніх часів. А тому, якщо ви не приймали рішення відносно Єшуа, але сьогодні, коли ви почули його голос, не мій голос, а його, якщо Бог торкнувся вашого серця, і ви відчуваєте бажання, внутрішнє бажання сказати так Йуа, визнати його і сказати, так, я грішник я не жив для тебе, Господи. Так я не знаю, що сказано в цій книзі. А якщо знаю, то не застосовую це до свого життя. Але я хочу змінитися. Я хочу, щоб ти був Господом мого життя, а тому я приймаю твою кров, твою смерть на Христі як повну вседостатню плату за мої гріхи, принесену раз і назавжди. Це означає, що ви сьогодні відповіли на голос Божий, ви не ожорсточили своє серце. Для цього Давид і написав свій псалом. Отже, подивіться ще раз, говорячи через Давида, після настільки довгого часу, як ви ще сказано, нині, коли ви почуєте голос Його, не робіть жорстокими сердець ваших. Восьмий вірш. Бо якщо б Ісус, ось ключовий момент, тут сказано Єсус. Єзус це грецьке звучання імені Ісус. Але Ісус Єшуа, це теж ім'я, що й Ішуа Бен Нун. Люди кажуть, хвилинку, ви помилилися, тому що в Старому Завіті це не Ішуа бен нун, а Єхошуа бен нун. Це так. Але нам необхідно щось пам'ятати. У багатьох місцях старого завіту, до прикладу, в книзі Неємії, у восьмому розділі, коли мова йде про Ісуса, то його ім'я не є Хошуа, а Єшуа. В інших місцях його називають Осія, як пророка Осію. Його ім'я змінюється. Для чого? Щоб відкрити нам істину. Тому тут ми говоримо не про Ісуса, Сина Давидового. Не про того, хто народився від Діви, не про вічного Сина Божого. Але ми говоримо про Ісуса Намена. Тому погляньте, що тут говориться. Це дуже, дуже важливо. Восьмий вірш. Бо якщо б Ісус намен доставив їм спокій, то не було б сказано після того про інший день. І що це, тому для народу Божого ще залишається субота. Коли тут сказано субота. То мова не йде про якийсь інший сьомий день. Але про нове дотримання дня спокою про інше розуміння. Або, що, мовляв, відтепер слід святкувати неділю при тому, що перший день тижня субота. Але дехто намагався перекрутити писання. Ні. Кажучи, тут субота, автор персоніфікує сьомий день з іншим іменем. Це день спокою. І що ми дізнаємося про нього? Що це царство. І як входження в землю Ізраїлеву було спокоєм після їх дороги, так і входження в Царство Боже буде спокоєм для нас, вічним спокоєм. І ось про що тут мова: що Ішуа. Причина, чому з'являється те ж ім'я в тому, щоб щось підкреслити. Думаєте, це випадково? цього тижня я говоритиму в Румунії і іншій групі людей. Ця конференція буде присвячена новому лідерству. І ми готуватимемо людей для вивчення книги Ісуса Намена. І я зокрема поділюсь з ними ось чим, тому що багато хто з них цього не знає. І ви, можливо, знаєте, а можливо, ні. Що ім'я Ісус і Ісус Намен це одне і те ж. Вони походять від одного корення. А чому? Щоб навчити нас про парадигму, як Ісус Навін ввів народ в землю Ізраїлеву, так і Ішо Ісус веде народ в Царство Боже. Те ж саме ім'я, і це підтримує ту парадигму, про яку ми говорили. Отже, погляньте ще раз на восьмий вірш. Бо якщо б Ісус Намен доставив їм спокій, то не було б сказано після того про інший день. Тому для народу Божого ще залишається субота. Мається на увазі царство Боже. Десятий вірш. Бо якщо вони увійшли у спокій Його. Тут написано, хто увійшов у спокій Його, той і сам заспокоївся від діл своїх. Тут дуже важлива інформація для нас. Бог закінчивши діло створення, заспокоївся від діл. Вже не залишалося роботи створення. І тепер Бог підтримує існування світу. Не так, що він творить світ знову і знову. Ні. є тільки одне створення світу. Ось так само буде одне створення царства. В яке ми увійдемо. І ось що ще. коли хто увійшов в царство, тут написано хто увійшов у спокій його той і сам заспокоївся від діл своїх, від своєї праці, що мається на увазі. Ось значення, ми маємо можливість служити Богу сьогодні, просто зараз, в цьому тілі. Тому що в Царстві Божому ми не будемо служити йому. Ми будемо поклонятися йому, це так, але це вираження, результат знаходження в його присутності. Тому сьогодні слухайте його голос. Зараз час використовувати своє життя, свої ресурси для царства. Це можливо тільки до встановлення царства. Ось чому він каже: Якщо ти увійшов в царство, хто увійшов у спокій його, той і сам заспокоївся від діл своїх, як і Бог від своїх. Одинадцятий вірш. Отже, і далі слово, яке означає постараймося, постараємося чи поспішимо. Будемо готові. Намагаємося намагаймося увійти в той спокій щоб хто за тим же прикладом, поганим прикладом не впав у непокірність чи невір'я? Ви скажете, знаєте що? Іноді мені доводиться боротися з невір'ям, боротися з непокірністю. Вам доводиться і мені? А яке вирішення? Як нам вирішити цю проблему і зростати, щоб нас не долали непокірність і сумнів? ось відповідь. Подивіться, 12-й вірш це слово Боже. Бо слово Боже живе, і це слово енергес. Чому я це кажу? Бо від цього слова ми отримали наше слово енергія, а ця енергія унікальна. Ми іноді думаємо лише про фізичну енергію, але це значить дієву енергію, ту, яка ефективна, яка дає бажаний результат. Тому, до прикладу, у мене немає сили. Я стомився, мене долає сумнів. Можливо, я в непокірності. Але ось рішення. Сила Божа, і де ця сила? Вона дієва в його слові, бо Слово Боже живе та діяльне. І воно більше, тобто і гостріше всякого меча обосічного. Воно проникає до розділення суглобів та мозків, тобто до розділення другий порядок до розділення душі і духа, а далі вже суглобів та мозків, і яка ціль? І судить або розрізнює не думки, але бажання розумієте, я повинен приводити свої бажання. Ось що говорить писання. Мені необхідно приводити свої бажання у відповідність зі словом Божим. Отже, слово Боже, воно сильне, воно дієве, воно могутнє, воно створює розділення між душею і духом, між суглобами та кістками чи кістковим мозком. для того, щоб розрізнити мої бажання. наміри мого серця. І також нам потрібно знати, і немає творіння прихованого від нього. це означає, що ми предстанемо перед присутністю Бога. І вони, ці бажання і наміри, будуть нагі перед ним. Ми нічого не зможемо приховати, але все наге та відкрите перед очима Його. йому дамо звіт. І грецьке слово перекладене як відкрите, це те слово, від якого ми отримали слово трахея. А до чого це? Перш ніж зарізати тварину, ви закидаєте їй голову, щоб бачити, де слід різати. І ось це грецьке слово трахеа, що означає відкрито, дає такий образ, що все буде повністю відкрито. І тому ми повинні будемо дати звіт Богові. І це доволі страшна справа. Що ми повинні будемо дати звіт живому богові за кожну думку, за кожну дію? Так це так, але ми маємо надію. Ось про цю надію ми й поговоримо наступного тижня. Маємо надію, що ви отримали користь від сьогоднішнього послання і що ви поділитесь ним з іншими. Будь ласка, заплануйте приєднатися до нас щотижня в цей час і на цьому каналі, щоб подивитися нашу трансляцію loveisrael.org. щоб дізнатись про нас більше, відвідайте наш сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті і багато інших лекцій баруха. Ці лекції у відеоформаті. ви можете завантажити їх чи дивитися в потоковому відео. До зустрічі наступного тижня. Нехай благословить вас Господь, у нашому Месії Єшуа Ісу у вашому ходінні з ним, шалом із Ізраїлю!